Доброго ранку, події на часі, в студії Наталя Поколенко і до новин Донбасу на цю мить. В Україні тимчасово заборонили використання вакцини індійського виробництва для профілактики дифтерії, правця та кашлюку. Також під тимчасовою забороною вакцина французького виробника для профілактики поліоміеліту. Причиною тому смерть двох дітей в Тернопільській області. Подробиці дізнавалися наші журналісти. Тимчасово заборонена вакцина наразі знаходиться у холодильнику, де відокремлена від інших препаратів. Тут вона зберігатиметься до окремого розпорядження Держлікслужби. Поки не буде заключення патологоанатомічного дослідження і гістологічного дослідження, сказати, що конкретно ця вакцина стала причиною смерті, ми не можемо. За весь час, поки ми робимо щеплення, якихось реакції у нас не було. Були місцеві реакції, підвищення температури до 39 градусів, але це нормальна реакція на вакцину. Місцева жителька Тетяна виховує двох доньок. Обом робила щеплення. Я відношусь положительно к вакцинації. Першу дочку вакцинували всіми прививками, і вторую дочку теж. Індійську не робили, я одразу говорю, ні першу, ні вторую, і старша дочка. Покупали французькою, їздили аж в Харків покупати. Ми прививаємося, робимо всі прививки. Вот. Единственное, ми їх робимо не ті, які предлагає поліклініка бесплатно, а робимо платні в частних клініках. Більше їм довіряємо, тому що від них, як кажуть, менше реакцій. Негативні. Індійську вакцину в лікарнях закуповують за рахунок держбюджету. Купити вакцину іншого виробника можна в аптеках. Вакцину індійського производителя у нас купити не можна. Поставляється вакцина тільки в лікарні, оплачується государством. А в аптеках можна заказати вакцину імпортних производителів – Франція, Бельгія. Одна доза вакцини коштує від 700 гривень. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Події. У Хмільнику на Вінниччині у приміщенні колишньої житлово-експлуатаційної контори відкрили реабілітаційний центр для учасників бойових дій на сході України. У двоповерховому приміщенні розташували спортивну та фітнес-зали, масажний кабінет та лікувальної фізкультури. Ініціаторами відкриття виступила місцева спілка учасників АТО. На облаштування центру витратили 2 мільйони гривень. 80 кілограмів. Для такого залу це досить нормальна комплектація для багатьох груп м'язів. Сучасне нове обладнання. Раніше ми на звичайному залі і круги бігали, а зараз можна і визначити, ось, наприклад, і пульс можна визначити, і частоту серцебиття. Біля 1 300 000 пішло з державного бюджету, 500 з лишнім тисяч, біля 600 тисяч пішло з міського бюджету, депутати виділили, і більше 100 тисяч пішло з спонсорських коштів. Працівники центру – учасники АТО, які перебували на обліку в центрі зайнятості. Роботу тут знайшов Олег Столяр. Нині він директор. До фітнес-залу готуються додати заняття для дітей. Будуть з дітьми виходити на природу, в ліс, розказувати, як не заблудитися в лісі, як знайти воду, щоб напитися, як пожарити щось без сковорідки, як багаття розпалити без пічок. Займатися у центрі безкоштовно можуть учасники АТО, а також їхні рідні. 8 золотих, 1 срібну та 3 бронзові медалі привезли краматорські спортсмени із чемпіонату Європи з пауерліфтингу. Змагання в Чехії у місті Пльзень розпочалися 6 травня і триватимуть до 12-го. 4 спортсмени 10 травня повернулися до Краматорська. Андрій Шевченко виступав у категорії юніори до 23 років. Із чемпіонату привіз 4 золотих медалі та особистий рекорд. Змагався із 6 суперниками. У фіналі перше місце виборов у словака та росіянина. В тязі, в жимі, в присіді і в сумі 4 золота. Дуже давно хотів 4 золота. От перші 4 золотих медалі. Сума то на 35, але не добрав. Можна було і більше. Ну, все одно довольний, кращий результат на 30 кілограм. Данило Ковальов здобув також у Чехії 4 золота та встановив рекорд Європи у жимі лежачі. Каже, тренується 5 днів на тиждень по 4-5 годин. І так 9 років. Жим лежа був рекорд
290,5 кг. И третьим подходом мы пошли на рекорд мира 300 кг. Но была техническая ошибка. Оторвал таз от лавки, судьи не засчитали мне этот вес. Остался на 290. Было несложно, отрыв был от второго места где-то в 250 кг в сумме. Спортсмени готуватимуться до чемпіонату світу, який відбудеться у серпні у Південно-Африканській Республіці. І на цю мить у мене все. Більше новин дізнаєтеся у нашому випуску подій о 8 ранку. Тоді побачимося.